Ну, а зараз на цій сцені з'явиться представник Васильківського району. Також переможець фестивалю «Київщина молода» у жанрі «Популярна музика». Для вас співає Сергій Слободенюк. Зустрічайте, будь ласка. Як вам жити?
Ось такий душевний співак Сергій Слободенюк. Дякуємо, Сергію. Сергій Слободенюк. Сережа, вийди, покланяйся. Бач, твою душу помітили. І члени журі, і, звичайно, наші богословчани. Дякуємо, Сергію. Дякуємо тобі.